Розворачуємося. Зараз ми виїхали перевірити інформацію, що в Константинівці були зібрані так звані тітушки, люди, які... Вано! Вано, дай зайти в автобус! Не треба. Давай назад, блядь! Люди, які були зібрані проти блокади. Суки, блядь! Дніпропетровські номери. Блядь! Виїхали перевірити інформацію. Дана інформація підтвердилась. Автобуси забиті людьми, яких з Константинівки везли проти блокади. На автобуси на Дніпропетровські номера і на Донецькі. Інформація підтвердилась. Ви бачите, скільки автобусів. 3, 4, 5, 7 автобусів. 7 автобусів буде. Представники внутрішнього корпусу Донбасу. Вимогою розвернути автобуси і повернутися назад на Константинівку. Тобто планувалася бійня, але донбасовці попередили це, працюють на упередження. В автобусах чоловіки, жінки, дівчата, хто спланував виїзд цих людей проти блокади торгівлі на крові, ми поки що не знаємо, але на автобусах є ось такі вивіски ООО-СІМС. Нам поки що невідомо. Невідомо, що це за підприємство. Частина автобусів на Дніпропетровській реєстрації і частина на Донецькій. І там стоять вивіски. Ми зараз на дорозі з Бахмута в Константинівку. Контрольований прикордонний район. От і тобто без всякої бійні. Ви бачите, що автобуси просто розвернулись, люди не виходили з авто, попросили розвернутися і направитись назад в Константинівку. У нас хотіли побувати сюди, так? Нас сюди хотіли побувати. Ці автобуси набиті людьми. На блокаду. Всем привет. Давайте пойдем в автобус. Да, давайте. Откуда они? Сегодня мы приезжали в блокаду. Вот, смотрите, как самое...